Цьогоріч жіноча в'язниця зазнала значних перетворень. Тут зробили новий ремонт, а подекуди навіть за європейськими стандартами. До робіт долучали працівників установи і навіть самих ув'язнених. Ведущую роль на себя взяли мужской коллектив, строительные работы, отделочные работы. А женщины, ну, привлекались, конечно же, и осужденные, занимались интерьером, ландшафтным дизайном. Прилеглу територію дільниці карантину, діагностики та розподілу засуджених тепер не впізнати. Іншими словами, це кімната, куди відправляють новоприбулих ув'язнених. Протягом 2 тижнів з ними працюють медики та психологи. Так би мовити, вивчають їх та дають час на адаптацію. Ось так ця ділянка виглядала раніше. Ну, дуже достойно. Я вижу, дуже достойно. З використанням хороших матеріалів. Вот, это мое мнение. Со вкусом подобрано, вот, хорошая идея, правильно, с обшивом вылиц. Такой сразу домашний уют появился, потому что металлическая кровать есть металлическая. То, что мы уже говорили об этом, хорошо выбрано зонирование. Для пральної придбали повністю нове обладнання та зробили сучасний ремонт. Это прачечный комбинат полностью совсем новым оборудованием и элементом конструкции. Отопление обновлено полностью новое. Стены, полы, потолки, закуплено оборудование. Встановили и торговельну точку с зоной відпочинку та пунктом прийому їжі. Товары первой необходимости и продукты питания. Полностью здание обновлено. Оно небольшое, но вполне достаточно для покрытия тех нужд, которые на сегодняшний день нам необходимы. Полностью все оборудование внутри новое, закуплено за счет спецфонда. Снаружи все здание обновлено. Перекрыта крыша железным шифером. Установлен, ну сейчас увидим, кондиционер, обогрев, новое холодильное оборудование. И постарались придать ландшафт небольшой для самой территории. Щоб придбати у крамниці необхідні товари, ув'язнені жінки працюють на швейному виробництві та отримують заробітну плату. Загалом наданими умовами, за словами ув'язнених, всі задоволені. Хороших, дуже дуже хороших. В принципі, ми приближені к європейським стандартам. Ну, ми смотрим новості, телевізори, как бы ознакомлюємося з новими ПВРами. Ну, ми как бы йдемо в ногу со временем. Яна Савенкова, Микола Рябченко, Маріупольська служба новин.